Несамовито женуть команду вперед. Небезпечно біля воріт Ліверпуля. Патрік Шик сьогодні у стартовому складі, як і в матчі. Салак. Тренування. Зараз небезпечно. Джеко! Поперечний пас. Ніхто з на повторі це помітно. Робертсон до кінця. Дальній удар. Пол з перших хвилин цього матчу позначає свої амбіції. Мане, Фірміно з м'ячем, іде передача на Мане, прекрасний пас, Мане! 1-0! Не забігти положення поза грою. Передача для Мане, Фірміно, розкішний пас. Ідеальний фланг Джеко. Джеко іде в оборож, ходить штрафний майданчик, Джеко просить на передачу! Мілно пасує направо на Салаха, Салах зупиняє м'яч, готує удар. Удар у виконанні Салаха, але... Подача, висока, хороша, Ель-Шаарави, скидка! Ім'я за Висуля від Флоренції, прекрасна робота. Футболісти Рома підбирають ліверпульці. Мане, удар по воротах! Флоренці перед ним, Робертсон проходить зліва, Робертсон входить в штрафний майданчик, Робертсон! Пас на... І про Лігу чемпіонів навіть не мріє, мабуть, все-таки. Боротьба в повітрі, Вейналдум! Рішення... Немає положення поза грою. Рома без моментів. Удари Ель-Шаарави, стійка! Ну що ж, соло від Стефана Ель-Шаарави плюс Коваров. Пасує на Ель-Шаарави. Падає!